Все, поїхали. Добрий день, доброго дня. Значить, продовжуємо. Сьогодні у нас, мабуть, передостання лекція, але матеріалу багато, тому буду намагатися втиснути той час, який у нас є, ну, по максимуму, можливо, деякі теореми будуть без доведень, можливо, ці доведення зараз в електронному конспекті їх ще немає, але вони потім з'являться. Ну, це для тих, хто буде дивитися пізніше наш канал, да? Як це зараз дуже модно в інтернеті. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Під цим відео, да? Чи як вони кажуть? Наша ще... Значить, можливо, коли-небудь це все буде ще раз переписуватись, це відео, але поки, ну, ситуація така. Виходимо з того, що маємо. Часу, поки ось розраховуємо ще сьогодні записи, наступний раз записи, на цьому все. Тому виходимо, ще з цього будемо рухатися. І так, поїхали. Значить, минулий раз ми зупинились, точніше, ми завершили комплексні числа, да, первісні корені, правильно? І все, сьогодні у нас пункт 5.5. Сьогодні у нас пункт 5.5. Кільце многочленів над областю цілісності. 5.5. Кільце многочленів над областю цілісності. Кільце многочленів над областю цілісності. Кільце многочленів над областю цілісності. І так, нехай К комутативне кільце з одиницею. Комутативне кільце з одиницею. Ще, значить, для того, щоб краще зараз приймався цей матеріал, щоб ми його дуже швидко проскочили, один момент. Зараз я вам буду розповідати про многочлени, але про многочлени, як вони будуються в алгебрі. Тобто те, що ви зараз будете бачити, ви собі маєте просто на це дивитися, як надзвичайні многочлени, до яких ви звикли, тільки вони будуть в трошки незвичному вигляді. Зрозуміло? І це що означає? Це означає, що ну, деякі речі, якщо ви так будете на них дивитися, ви просто будете все розуміти. Чому, звідки і як береться, але от формально воно вводиться в алгебрі таким чином. Все зрозуміло? Тобто ми зараз говоримо просто з формальної точки зору. Але про те, що вам давно відомо. Тобто многочлени – це що таке? Це вирази виду а, n та x степені n плюс n мінус 1, x степені n мінус 1. Плюс і так далі, плюс А перше х, плюс А нульове, да? Ну ось, в такому виді. І так, нехай К комутативне кільце з одиницею. Значить, ну до області цілісності чого не вистачає? До області цілісності чого не вистачає? Область цілісності – це комутативне кільце з одиницею без дільників нуля. Не вистачає відсутності дільників нуля. Тобто поки що у нас насправді можуть бути ще дільники нуля, так? Значить, розглянемо множину К з хвилястою лінією, усіх нескінченних послідовностей, занумерованих, усіх нескінченних послідовностей елементів, занумерованих натуральними числами разом з нулем, А нульове, А1 і так далі, нескінченна послідовність така, що всі аїті належать до К, всі аїті належать до К, і майже всі елементи в цій послідовності будуть рівні нулю. Майже всі елементи рівні нулю. Тобто слово «майже всі» в математиці означає, що всі, крім скінченної кількості. Ну, для тих, хто, можливо, буде дивитися і буде знати, майже всі інколи от математичному аналізу і так далі означає всі, крім множини міри нуль. От. Для тих, для знавців. Ну, насправді, я сам не дуже знавець у цих всіх мір, але от знаю, що
воно ще звучить таким чином. В нашому випадку Валандрія – це для всіх, крім скінченного кільця. Для всіх, крім скінченної кількості елементів. Да? Значить, це що означає? Що починаючи з якогось АК плюс першого і так далі, до АК плюс другого і так далі, всі вони будуть рівні нулю. Тобто це множина всіх нескінченних послідовностей, майже всі множина всіх нескінченних послідовностей елементів кільця К, майже всі з яких рівні нулю. Тобто починаючи з якогось К плюс першого, К плюс другого і так далі, всі вони рівні нулю. Ну, стандартно, значить, дві такі послідовності, А нульове, А1 і так далі, і Ж дорівнює Б нульове, Б1 і так далі, рівні коли? Тоді, лише тоді, коли рівні відповідні АІ дорівнює БІ, тому, да? Де І пробігає множину натуральних чисел разом з нулем. Так, многочлени всі побачили чи не всі? Побачили многочлен чи не побачили? Оце ж є ваше А нульове плюс А1Х плюс А2Х квадрат плюс і так далі. І вони майже всі рівні нулю. Чому? Тому що там далі скінченна кількість у вас може бути не нульових, а все решта нулю. Да? Від звичайного множини як відрізняється? Якщо у вас множини на то степеня, то у вас завершується АН та Х степені Н. А далі дописуйте нулів собі скільки вам завгодно. Плюс 0 на Х степені N плюс 1, плюс 0 на Х степені N плюс 2 і так далі до нескінченності. Зрозуміло? Тобто це фактично от те, як ви маєте бачити. Тобто от скорочення. Тепер далі, знову ж таки, на цій множині К з хвилястою лінією вводяться дві операції – додавання і множення. На множині К з хвилястою лінією вводяться дві операції – додавання і множення. Операція додавання звучить таким чином. Значить, F плюс G – це буде якась нескінченна послідовність C нульове, C1 і так далі. Де ваше C кате? C кате дорівнює А кате плюс Б кате. Тобто додавання відбувається по координатам, да? Так як ми звикли. Тобто якщо додаєте два многочлени, то ви додаєте коефіцієнти біля відповідних степенів. Правильно? І добуток двох многочленів F на G, тобто в нашому випадку це ми ще не знаємо, що це многочлени, це просто нескінченні послідовності, всі елементи яких рівні нулю, да? Значить добуток дорівнює чому? Якісь D нульове, D1 і так далі, де ваше D КТ дорівнює сумі добутків і від нуля до К, А, І, Т, на Б, К, мінус І. Ну, або ще можна так записати, значить, І плюс Ж дорівнює К, А, І, Т, на Б, Ж. Ось так. Ну, наприклад, якщо ви шукаєте добуток, то коефіцієнт D2 буде шукатися яким чином? Це А нульове на B2 плюс А перше на B1 плюс А друге на B нульове. Тобто у вас береться сума добутків, де індекс як це правильно сказати українською, по-русски перекатується, українською перекочується, мабуть, да? Ну, якось мене не звучить, ну, от, вибачайте, мене за знання української мови, значить, перекочуються, де індекси перекочуються від одного множника до іншого. Да? От ваш D2, це ваше А нульове B2 плюс А1 B1 плюс А2 на B нульове. Зрозуміло, да? Оце добуток. Тобто, все, звичайно, я ж кажу, це просто формалізація поняття многочлена. І значить, що ще нам необхідно? Значить, позначимо через DF. Ну, я буду писати ще сьогодні на лекції, якщо в електронному конспекті, ще секунду, в електронному конспекті всюди стоїть DF, але на дошці я буду писати нашими російськими
російським, українським, степінь, степінь, да, що, Таня? А, ні, зручно. Що, так, що? Значить, степінь F, степінного члена, степінь F, це таке число N, яке максимальне серед усіх K, серед усіх індексів, що оцей АК відмінний від нуля, да? Тобто це індекс максимального ненульового елемента в нескінченній послідовності. Так? Степінь – це максимальний індекс ненульового коефіцієнта послідовності. Тобто це звичайний степінного члена, тобто найбільший. І для нас, для побудови теорії, от таке позначення коеф від f, тобто старший коефіцієнт. Це якраз і буде ваше a n, d n, це степінь f. D n це степінь f. Так? Ще, значить, ну, якщо уважно слідкувати, може виникнути природні питання. Є послідовність, ми її позначимо через θ, яка складається з самих нулів. Так от, для цієї послідовності, ну, є декілька варіантів розвитку подій. Ми, можливо, будемо притримуватись, коли зручно, то одного, то іншого. Ну, от, будемо вважати, що степінь нульової послідовності дорівнює нулю, і старший коефіцієнт нульової послідовності також дорівнює нулю. Так? А ще всі зрозуміли, чому це трошки виходить за межі того, що ми маємо? Тому що насправді там має бути не нульовий, так? Але от якщо всі нулі, то ми вважаємо його нульовим. І степінь вважаємо нульовим. Ну, в деяких теоріях степінь нульового члена не визначений. Тобто він не визначеного степеня. Ну, старший коефіцієнт, мабуть, все ж таки тоді вважається також рівний нулю. Так. Да. А чому не першого степеня? Чому не першого степеня? Що не першого степеня? Так, все? Отримали відповідь? Хорошо. Там ні, ми колись, там дещо буде. Звісно, що деф. То деф це за definition, а дехет, здається, degree, да? Ну от. Вибачайте. Воно деф, дех, дех, дех від деф, деф від же, ну і воно по всіляк не буде. Так. І тепер для степенів і для старших коефіцієнтів виконуються такі властивості, які ми дуже швидко зараз запишемо. Властивість перша. Властивість перша. І так, степінь суми f плюс g не перевищує максимального зі степенів F максимально зі степенів додано. Так? Степінь суми не перевищує максимального зі степенів. Причому нерівність є строгою тоді і лише тоді. Причому нерівність є строгою тоді і лише тоді, коли степінь F дорівнює степені G, а коефіцієнт f плюс коефіцієнт g дорівнюють нулю. Ну, тобто, коли степені однакові, а старші коефіцієнти протилежні. Ну, це майже все очевидно, так? Да? Я маю на увазі навіть для послідовності, якщо не знати, що їх моделька це можливо. Далі, друга властивість. Степінь добутку f на g не перевищує суми степенів. Степінь f плюс степінь g. Степінь добутку не перевищує суми степенів.
Причому нерівність є строгою, тоді і лише тоді, коли коефіцієнт f помножити на коефіцієнт g дорівнює нулю. Нерівність є строгою, тоді і лише тоді, так, і насправді оце про що говорить, про що свідчить оцей останній умов, що коефіцієнт f помножити на коефіцієнт g дорівнює нулю. Що це таке? Це якраз і є дільники нуля. Ми розглядаємо зараз просто над кільцем комутативним з одиницею. Ще області цілісності немає. Тільки в області цілісності у вас точно немає дільників нуля. Да, у вас от в цьому випадку, тобто не обов'язково, що вони були нульові. А от саме добуток може бути рівний нулю. Так? І третя властивість. Третя властивість, значить, якщо K область цілісності, зокрема, якщо K поле, значить, якщо K область цілісності, ну, тобто, коли у вас точно накладається умова, що в кільці немає дільників нуля, зокрема, якщо K поле, то для довільних F, G, із K з полярською лінією без нуля, тобто без нульової послідовності, виконується співвідношення степінь добутку F на G дорівнює сумі степенів і коефіцієнт добутку F на G дорівнює добутку коефіцієнту. І та крида погана. Щось. І ця погано пише, і та, яка у нас є, погано пише. Так. Наше зрозуміло. Да, властивість третя, по факту, це ваша властивість друга, тільки окремо виділена за умови, що у вас К область цілісності. Ну, насправді, от я сьогодні вже на іншому потоці, де читав лекції, я говорив, яку мораль ви маєте винести з поняття область цілісності. От коли ви чуєте область цілісності принципово, на що це ну дивіться, логіка проста, але неможливість цих речей у вас зараз, який такий приклад придумати. От коли ми говоримо про чайник, да, наприклад, той звичайний чайник, який ви можете сказати про нього, зараз, як це слово, не епітет, но прикметник, який чайник може бути? Ну, який у вас є чайник? Металевий. Наприклад, є чайник емалірований, так? Значить, якщо ви чуєте емалірований чайник, якщо ви говорите просто про чайник, то чайник як чайник, так? Чайник та й чайник. Але коли ми говоримо про емалірований чайник, то має одразу стріляти думка яка? Про те, що, мабуть, є і не емалірований чайник. Да? Тобто може бути він, наприклад, там якийсь залізний там, чи алюмінієвий, да? Але не покритий емалью. Да? Якщо ми говоримо про чайник електричний, да? От той, який там пластмасовий, да? От той електричний, який, то, мабуть, є чайник, який не електричний. Так? То дивіться, коли ми говоримо, щоб ви просто розуміли, коли
цього приводу, мабуть, дуже хоч часу немає, але для того, щоб трошки ви відчули смак оцих логічних міркувань, розповів анекдот, що їдуть в поїзді українець і там, наприклад, грузин там, чи якийсь африканець там. Ну і той, ну давайте так, грузин, щоб африканців не трогати. Щоб наше відео розповсюджувалось по всьому світу. І в Грузії. І в Грузії. Значить, дістає грузин хурму, ріже і починає їсти. Ну, українець просить, питає, а що це? Він каже, хурма. Ну, хурма то й хурма. А дай попробувати. Ну, на, пробуй. Ну, той попробував, да, смачно. Потім українець зголоднів, дістав свою їжу, пакуночок, розгорнув, сало, ріже, їсть. Грузин питає, а що це? Той каже, як що, сало. Той каже, можна попробувати? А що його пробувати? Сало як сало. Да? Так от дивіться, я про що хочу розповісти, щоб ви розуміли. Є, коли ми говоримо про речі сало та і сало, да? А є речі, про які ми починаємо говорити. Сало може бути яким? Копченим там, да? І так далі. Так само і тут. Хлопці, серйозно, не смійтеся. Я вам з гумором розповідаю про серйозні речі. Тому сміятися не обов'язково. Так от, дивіться, коли ви говорите про область цілісності, у вас є дільники нуля, да? Точніше, немає дільників нуля. Значить, у вас має думка, от висновок який. Якщо є ситуація, коли немає дільників нуля, то є ситуація, коли дільники нуля є. Тобто це те дивовижне, чого у вас у школі не було. Зрозуміло? Тобто є речі, от, ну, ми речі познаємо в їх філософському аспекті протилежності, да? Оцей філософський діалектика. Да? Тобто світло ми пізнаємо, чому є світло, тому що є темно. Якби у нас все було світло, то ми б не знали, що воно світло. Зрозуміло? Тобто у цьому сенсі оце ті висновки, які насправді ви маєте робити. Тобто на речі ви маєте дивитися принципово. Тобто оця ситуація говорить про що? Про те, що там оце на рівні строк, коли є дільники нуля, да? Ну, хорошо, я сподіваюся, що все ж таки мій посил з думкою, з ідеєю до вас дійшов. Так, тепер має місце наступна теорема. Теорема 70. Теорема 70 без доведення, якщо треба подивитися в електронному конспекті, воно вже є. Теорема множина К з колястою відносно праці додавання умноження утворює комутативне кільце з одиницею. Комутативне кільце з одиницею. Значить, множина К з колястою лінії відносно праці додавання і множення утворює комутативне кільце з одиницею. Більше того, в ньому є таке підкільце R, підкільце кільця К з колястою лінією, яке ізоморфно самому кільцю К. Кільце К з колястою лінією, яке ізоморфно самому кільцю К. Це друге твердження. І третє твердження в цій теоремі. Якщо К є областю цілісності, то тоді і К з хвилястою лінією є областю цілісності. Якщо К область цілісності, то і кільце К з хвилястою лінією також область цілісності. Значить, з того доведення, яке там є, мене цікавить по факту тільки одне. Оце кільце R, яке є зморфне кільцю К.
Оце кільце, що це буде за кільце? Це буде R, це кільце усіх, я навіть використав ту ж саму літеру A, це буде кільце усіх нескінченних послідовностей вигляду. A, 0, V, 0 і так далі, всі решта нулі, де ваше A належить до K. І очевидь, ну всі бачать, да? Очевидь, що це кільце якраз R буде ізоморфне K. З яким відображенням? Який ізоморфізм? E. Ми К відображаємо в R яким чином? Що F від A буде дорівнювати A, 0 і так далі. Да? Тобто кожному елементу A з кільця К ставиться відповідність, нескінченна послідовність нульовим нульовим елементом, якого є сам елемент А. Ну тут А, тут просто А. Тобто це ви берете, де А у вас належить до К. Ну от давайте так напишемо. Да, належить до К. Я тут написав А, тут написав нульове, для того, щоб ну, розрізняти це А від цього А нульового. А, там А назва самої нескінченної послідовності, так? А от є елемент А нульове. А саме відображення ось таким чином, так? Да? А ще от відображення F тоді задає цей ізоморфізм кільця K на підкільце R кільця K схилястої лінії. Ну, знову ж таки, в силу цього ізоморфізму тоді можна що зробити? Кожну таку послідовність нескінченну, який на нульовому місці стоїть A, всі решта нулі, ототожнити просто з елементом A з кільця K, так? Тоді послідовність ось таку 0, 1, 0 і так далі, всі решта нулів, можемо ототожнити, назвати її X. Операція Y. А чому Y? А тому, щоб ніхто не здогадався. Так? От ми називаємо X. Тоді з правил добутку, які у нас тут є зазначені операції добутку, якщо ми х піднесемо до квадрату, то це буде ось така послідовність 0, 0, 1, 0 і так далі, все решта 0. Це буде х квадрат. І взагалі, значить, якщо у вас є послідовність 0 і так далі, 0, 1, 0 і так далі, це буде х степені n, де на перших n місцях стоять нулі. Це буде ось така послідовність. А якщо на перших n місцях стоять нулі, то за правилами добутку, це якраз за означенням добутку в цьому кільці k з хвилястою лінією, це якраз і буде елемент x степені n. І відповідно до цього, значить, чого ви берете? Ви берете довільну послідовність a нульове, a1 і так далі, an, 0 і так далі, всі решта йдуть нулю, то це буде яка послідовність, і можна подати в якому вигляді? В нашому класичному стандартному an x степені n плюс і так далі, ну, плюс an без одиниці x степені n без одиниці, плюс і так далі, плюс a1x плюс a0, да? Тобто будь-яка нескінченна послідовність подається тепер в вашому стандартному вигляді, до якого ви звикли. Бачите, степінь цього, і оце ми називаємо многочленом, і степінь цього многочлену дорівнює n, старший коефіцієнт дорівнює an. Так? Так. Тепер далі. Кільце K з хвилястою лінією, кільце K з хвилястою лінією називається кільцем многочленів від змінної x. І позначається k, і дописали x у квадратних дужках. Бачиш, k з хвилястою лінією називається кільцем многочленів від змінної x. Значить, елементи цього кільця від змінної х, елементи цього кільця називаються многочленами від змінної х над кільцем К, так?
Елементи цього кільця К з колястою лінією називаються одночленами відмінною X над кільцем К, тобто з коефіцієнтами з кільця К. І тепер перехід від кільця К до кільця К від X називається приєднанням змінної X. Перехід від кільця К до кільця К від X. Перехід від кільця К до кільця К від X називається приєднанням змінної X. А тепер для вас розкрита таємниця. Пам'ятаєте, я вам весь час в якості прикладів там писав якісь речі на кшталт того, що, наприклад, розглядаємо, у нас було приклад поля, да? Що таке Q коренів із двох. Пам'ятаєте, що це у нас було? Це було A плюс B коренів із двох, таких, що А і Б належать до Q. Пам'ятаєте, був такий приклад? Було таке, так? Було. Так от тепер розкрити таємниця, що означає це в квадратних дужках, щось написано. Тобто, що це таке? Ви до цієї множини, як до кільця, приєднали елемент корінь із двох. Тільки це буде у вас, що насправді, якщо можна так сказати, це буде множина многочленів від кореня з двох. Але корінь із двох у квадраті вже дає що вам? Двійку. Тобто, якщо дивіться, у вас буде А плюс Б коренів із двох плюс С коренів із двох у квадраті. Значить, є С коренів із двох у квадраті, це буде просто 2С, і він приєднується до цього А. Його немає сенсу виписувати окремо. Зрозуміло? Тому у вас виходить, що множина Q коренів із двох, це множина елементів такого виду. Ви до кільця Q приєднали ось такий елемент. Зрозуміло? От що означає, тобто дивіться, саме по собі поняття многочлена, воно, ну, многочлен то й многочлен, воно звичне. А от саме те, про що ми щойно говорили, що перехід від кільця К до кільця К від X називається приєднанням до кільця К елемента X. Воно вже починає працювати. Для вас починають з'являтися речі, яких ви раніше не бачили. Да? Тобто не обов'язково приєднувати змінну X як окремо абстрактну якусь змінну, да, яка нічого не значить. Ви можете приєднати якесь конкретне число, і тоді це буде вже щось інше. Да? Наприклад, поле комплексних чисел, це що таке? Це поле дійсних чисел, до якого ви приєднали уявну одиницю. Так? От собі зараз теж запишу, коли буду перероблювати електронний конспект. Ну, от буду доповнювати. Ми все там кажемо. Зрозуміло, так? Да? Тобто ви приєднуєте якийсь елемент. Тобто ви розглядаєте множину всіх многочленів над цим кільцем. А якщо у вас виконується якісь там умови накладаються на цей елемент, ну то нічого поганого в цьому насправді то й нема. Воно просто тоді отримується те, що отримується. Так. Хорошо. А, і ще один момент, про який тут слід сказати. Значить, це ми приєднали одну зміну. А насправді ми можемо приєднувати так багато змінних. І таким чином многочлени від декількох змінних будуються індуктивно. Да? Значить, якщо у вас є кільце многочленів від змінних x1 і так далі, xn, і ви приєднуєте до цього кільця многочленів ще одну змінну, якусь y, то ви отримуєте кільце многочленів від змінних x1 і так далі, xn, y. О. Ось таким чином. Так? Тобто кільце многочленів від декількох змінних будується ось в такий спосіб. А якщо в афероскопі, там, допустим, буде Y1, то Yn, то ми просто далі запишемо. Ну, в кінці. X1, Yn, далі йде, допустим, Yn, 1 і до n. Ну, так, да, ну буде чи що тоді. Ага.
Ну, ви просто індуктивно приєднуєте. Що означає кільце многочленів від двох змінних? Це до кільця многочленів від однієї змінної, ви приєднуєте ще одну змінну. Зрозуміло? І знову ж таки, дивіться, ось теорема 70, що у вас випливає? Якщо К – область цілісності, то і К від X буде чим? Областю цілісності. І більше того, якщо К – область цілісності, то індуктивно і К від усіх змінних також буде областю цілісності. Зрозуміло, так? Да? Хорошо. Ну, тут ще можна вести мову про так званий зведений степінь многочлена, тобто про найбільшу сумарну степінь одночленів, які там зустрічаються. Ну, зрозуміло чи ні? Не зовсім. Ну, тобто, дивіться, многочлен, наприклад, від двох змінних, там, f від x, дорівнює там x квадрат y в третьому плюс x в третьому y в п'ятому. Так от степінь цього одного члена буде дорівнювати чому? 8. 3 плюс 5. Найбільша сума 3 плюс 5, да? Буде 8. Тобто степінь буде дорівнювати 8. Ну, так званий зведений степінь. Так, хорошо. Є питання з цього приводу? Немає. Значить, зараз переходимо до пункту 5.6. Теорія подібності в кільці многочленів та від x. Теорія подібності в K від X. А якщо там у многочленів буде найбільші степені, наприклад, X в четвертому, Y в четвертому, то 8 чи Y? Гарне питання. Тобто, дивіться, якщо ми, от тут буде написано x плюс x четвертому, y в четвертому, ну так, да, ну, буде 8. Я якщо без цього ряду, так. Ну теж 8, найбільша степінь, найбільша сумарна степінь. А якщо не серед однакових, теж 8? Теж 8. Там тоді просто у вас виникає питання про те, який член вважати старшим. І який? Не скажу. Ну, насправді, там є так зване лексикографічне упорядкування, яке задає у вас... ну, питання, насправді, дуже правильне, дуже цікаве. Є так зване лексикографічне упорядкування, яке і задає вам, який член у вас буде старше. Лексикографічне упорядкування – це лексикографічне. Що це? Щось пов'язано з філологією. Да? Так от, лексикографічне упорядкування – це те, як у вас побудовані усі словники. Берете, відкриваєте звичайний словник англійської мови або української мови, байдуже будь-який, але словник. І усі слова там розміщуються в лексикографічному упорядкуванні. Спочатку, да, у вас є порядок який? Алфавіт, А, Б, С, Д, Е і так далі, да? Або А, Б, В, Г, Д і так далі. І ви слова усі записуєте в алфавіт. Абак іде раніше, ніж абук. Да? Ну, так. Ну, от. Таким же самим чином, тобто, якщо ви берете від кількох змінних, то оце перша змінна, оце друга, оце... Тобто, старший коефіцієнт буде там, де при всіх однакових умовах, в найбільшому степені, степінь першого буде найбільшого, той буде старшим. Тобто ось тут у нас старшим буде x четвертому і x четвертому. Тому що x четвертому більше, ніж x третьому. Так, відповів? Чудово.